Кінець епохи бідності – це радикальна зміна економічної політики. Перше – це тарифи. Зараз я чую вже сьогодні із офісу новообраного президентства зробили заяву, що президент не має відношення до тарифів і до комуналки. Я стверджую, що це не відповідає дійсності. Тарифи, вартість газу, вартість комуналки піднімається на підставі меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який підписаний президентом України, попереднім Порошенком. Новообраний президент України має право і зобов'язаний вимагати перегляду меморандуму, зокрема в частині зниження вартості газу і зниження вартості тарифів. Відповідно до Конституції, президент має право скасовувати рішення уряду. Я звертаюся до новообраного президента Зеленського одразу після інаугурації своїм першим указом скасувати рішення уряду про підвищення вартості газу, яка сьогодні не ринкова вартість, і скасувати рішення уряду про підвищення тарифів. Тому всі заяви про те, що президент не має ніякого відношення до регулювання, до питання тарифів, до питання вартості газу, не відповідають дійсності. Президент має право переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, президент має право скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. Я дуже сподіваюся, що новообраний президент Зеленський саме це і зробить. Крім того, немає жодних економічних, жодних об'єктивних підстав для підвищення ціни газу, яка впливає на 90% на вартість тарифів. Голова «Нафтогазу» Коболєв заявив, що з 1 травня ціна за 1000 кубів газу буде 10 тисяч гривень. Це продовження політики епохи грабіжництва і епохи бідності. Тому що більшість українців не можуть заплатити таку космічну ціну за газ. 70 мільярдів гривень заборгованість по комуналці. Кожна третя сім'я в Україні не платить за комуналку, за газ, бо немає чим платити. Зростання заборгованості по комуналці за останні півроку вдвічі. Півроку тому було 35 мільярдів гривень заборгованість, сьогодні 70 мільярдів гривень. Система субсидій, про яку нам розказували, яка начебто захистить кожного, хто не може платити високі ціни на газ, система субсидій не працює. І вдвічі зростання заборгованості по комуналці це підтверджує. Що треба зробити? Перше. Не піднімати ціни на газ. Ціна на європейських ринках на газ падає. Падіння вартості газу минулого місяця в Європі 12%. За останній рік 22% знизила ціна на газ у Європі. 60% газу, який ми споживаємо, це газ вітчизняного видобутку. Інше ми купуємо російський газ з Європи. Якщо ціна на газ падає в Європі, чому вона має рости в Україні? За що? Курс гривні стабільний, поки що, дай Бог. І ми зробимо все, щоб він і далі був стабільний. Транспортні витрати не зросли, податки не зросли, ціна на газ в Європі знизилась. Чому в Україні вона має зростати? Якщо з 1 травня піднімуть ціни на газ для громадян, відповідь тільки одна – це продовження епохи жадібності і, як наслідок, бідності українців. Тому ми вимагаємо відставки голови «Нафтогазу» Коболєва, ми вимагаємо не підвищувати ціни на газ і скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Зважаючи на те, що сьогодні «Нафтогаз» купує газ у Європі дешевше, як мінімум, на 15%, ніж купували місяць тому, ось вам відповідь на питання, наскільки має бути знижена ціна на газ. Мінімум на 15%, а не на 17 копійок, як сьогодні нам каже уряд, що ціна на газ буде 8,37. На 17 копійок зниження за куб газу. Ну це дурня повна і черговий обман людей.